До слюбу, так? Ні-ні, до дівчини, як я хлопець. Ага. Ой, до любті горо-горо, від любті долино, а до любті темну нічку, а від любті днину. Потім дівчину викликаюся з хати. Потім уже в досвіта додому. А що він співає, як викликає? Вийди, вийди, дівчиночко, у півночі з хати. Та дай своє біле личко, щоб поцілювати. А потім уже як поцілював личко, то йде досвіта додому. Та й... З п'ячий кожен камінь, знаєш, поштуркує, так? Граєш отою, так, помаленьку.